So, Marked One, I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Trella guy. I mind my own business. If you want to kill him, well, you must have your reasons. What are you standing there for? Come closer. I don't bite. The choice is yours. Either I brainwash you like a... This is your personal PDA. This useful device will help you survive in the zone. And if you do die, others will know where and how. Just kidding. The PDA. Most tasks have buttons which allow you to access additional information on the task. Remember, each new task is automatically shown on your minimap. Got a job for you, Marked One. Ah, man, dog food is more valuable than the... Got a job for you, Marked... Well, good hunting, sucker. І поліз до сусідів. Поліз виходить і просить так ото жалісно. Водички, водички попити. А тут з намету назустріч йому висувається рука. Вирвали його цап. І такий сиплий голосочок тихо каже. А навіщо тобі моя водичка потрібна? Та ну. Розбишайся. Зовсім. Та цибульки. Move your ass, soldier! Значить, каже новий руський знайомому сталкерові. Ти слышиш? Золоту рибку мене подгони, да? Бабла ті покину, скільки скажеш. А то що за діла, у пацану? Факт. Ти добре. Якось сталкер пішов там людину в білому халаті. Мені
Розумієте, сниться, начебто я замкнений у саркофазі. Сильно розривають на шматки. А лікар йому? Це тебе, шановний контролер, поперед. Guys, I'm sending... Wait, so... Я не захочу. Квас об... Вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися. Чи від жадібності так зробили? Бачить поруч з машиною контролер. Ну, що думати не хочуть, окрім бабам. Ну, ти, сталкер йому. А ну, гай, звідси, поки цілий, паскуднику. Сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть. Викрасти її ти, скажімо, не викрадеш. А от видріпати якусь іду, то запросто. Я ж вас, харцизяк, знаю. Новачків зелених нині як собак розмовляється. І всі виходять краще за старих про все знає. Шмат би м'яса такий. А от анекдот. Здоровенний, що прямо з вогню. Значить, каже новий руський, знайомому сталкерові. Соком це, стікав. Слышиш? Золоту рибку мене подгони, да? Бабла ті покину, скільки скажеш. А то що за діла? У пацанов у всіх в натурі є, один я як лох. А сталкер розгубився. Та це ж артефакт радіоактивний. А новий руський йому? Ну харе, гнать, артефакт, шмартефакт. Я ж его не в трусы положу. Я его, как полагается, на цепуру желтявую, чтобы все как у людей. Так же якось воно... Зліпилися в зграї. Ну, як ото звірі. За кольором шкіри. Одні як розбійничали, так і розбійничають. Інші чи нас від зони стережуть, чи зону від нас охороняють. Вояки теж якісь довбануті. Людину їм шльопнути... Що коника прив'язати? А був би я тверезий, то ні за що світі повз вас, придурки. День до дідька. А ось таке хтось знає? Якось оце і йдуть бувалий сталкер та новачок з зоною. Тут раз, в одному місті бувалий раптом зупиняється, як... Тихенько каже молодому. Чуєш?
Оце зараз повільно йди он до того. Ти мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися в гамачку та ще й з книжкою класною, розумною. Зараз би хаття та цибулі. Thank you.
Help me, brother. Take the medkit off the stiff. I can't reach it. Help me, brother. Take the med kit off the stiff. I can't crawl that far. Дай аптечку, будь ласка. Допоможи, брате. Help me, brother. Take the med kit off the stiff. Брате! Стив, I can't crawl that far! Поранило мене! Поранило! Будь ласка! Down, man. Let me feel you in. Men, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Ah!
На, хватай! Достав фраера! Размолочим! Обходи, обходи эту шелупонь! Кандюха!